З Ліною Ізаровою, народною артисткою України, ми зустрілися у її гримерній кімнаті – святая святих актора. Сьогодні тут, окрім необхідних речей, безліч квітів та привітань від друзів, колег, шанувальників та студентів. Адже у неї ювілей 75 років. У театрі свято. Це родина, театральна родина. Сім'я, до кожного звикаєш, зростаєшся і серцем, і душею, і помислами. І, я кажу, порідані кров'ю. Тут кожен працівник театру стає твоїм. Дівчинка із Запоріжжя спочатку обрала для себе шлях педагога-психолога, а вже за декілька місяців продовжила навчання у Київському інституті театрального мистецтва імені Карпенко-Карого. Нарешті лаштунки, софіти, сцена, далека мрія здійснилася. Була, але я від всіх приховувала. У мене навіть є дитяча фотографія така, що я взяла, не пам'ятаючи сукню, здається, мамину, шляпу, рідікюль. І значить, я вже вважала, що я якась дама. Причому мені 12-13 було. Потім в школі, десь з перших років, вже була на сцені. Доля не раз дарувала актрисі можливість випробувати свій талант. У її доробку близько 200 жіночих характерів. Це Галя із «Циганки Ази», Ярина із «Сільської честі», Леся Українка із пісні про Лесю Українку, Поліна із «Мачухи», Мироніха із «Останнього строку», Дульська із «Моральності пані Дульської». Ти брешеш? Ти брешеш. Ти брешеш. Який жах. Захотіла мене вбити. Мало того, що мого двірника переманили до себе. Тепер що таке вигадується? Я брешу. У кожній героїні залишалася частинка її серця. Воно і всміхалося, і плакало, жартувало, і хвилювалося. Тепер серце пані Ліни хвилюється не лише за своїх героїнь, але й за своїх студентів. Вже 40 років Ліна Тимофіївна викладає театральні дисципліни в Рівненському державному гуманітарному університеті. Декотрі випускники вже давно стали колегами по роботі. Ми знайомі з Ліною Тимофіївною вже біля 15 років. Спочатку як я була її студенткою, а тепер ми вже як колеги в театрі. Скажу, що за всі ці роки про неї можна сказати, що це дуже позитивна людина. Зважаючи на свій професіоналізм, навіть, напевно, якусь свою строгість, але це завжди людина, яка асоціюється з посмішкою. Вчила вона нас вимогливістю, строгістю, справедливістю і особистим прикладом. Коли мова зайшла про студентство, очі пані Ліни спалахнули тим самим знайомим мені вогником. Певно, у цьому і є таємниця її молодості. Я від них більше беру, ніж вони від мене. Як вампіри, вбираю їхню молодість, їхнє нове мислення цікаве. Таке, іноді дивлюсь на сцену, ну, боже мій, які вони талановаті. Я б цього ніколи не зробила. Колись була якась прем'єра, я виходжу. І не пам'ятаю, хтось із знайомих підійшов, грають мої студенти, каже, Ліна Тимофіївна, а ви не шкодуєте, значить, що на сцені вони, а не ви? Каже, я щаслива, що отакі приходять на зміну. Олена Сергеєва у ритмі подій.